Саме головне, що наші хлопці настроїлись на перемогу, хотіли грати чесно, і в них багато чого вийшло. Чувствувалась наша перевага на початку гри. Але при боротьбі за м'яч в багатьох моментах суддя почав швидко реагувати на координаційну, правильну боротьбу за м'яч з нашої сторони і карати жовтими карточки, які в дальнішому може повлияти на ход матча. В будь-який момент міг би дати жовту, і ми б залишились в меншості. Цей суддя, я думаю, разом з інспектором і делегатом були настроєні, як допомогти металісту, а як зупинити Волинь. А як можна зіграти футбол хорошо, якщо тобі не дають швидко грати, і суддя зупиняє, а люди хочуть швидкого футболу. Як суддя, оце я маю право в своїй тренерській зоні, я вийшов, говорю, пан суддя, ви судіть чесно, що ви нам мішаєте грати? Ми ж тренуємо не для того, щоб суддя нам не давав грати, ми тренуємо, щоб футболісти грали в футбол. І не учитуємо, що суддя робить для того, щоб не грати в футбол. І він за це мені, він же так, мов, став, що ти мені розказуєш, ну давай, уходь. Я йому раз крикнув, щоб він дослухався. Другий раз, ну, звісно, він посчитав, краще успокоїти, вигнати, йому треба вирішити свою задачу. Відомо, що металіст почав спасати свою безнадіжну гру в Єврокубках, щоб зберегти престиж команди, яка вже єлі ходить, путем додаткової з боку допомоги в віді 5 осіб, які настроїлись допомогти металісту. А як футболісти грають? От десь 11 проти 15 трудно грати.